Оговтавшись після смерти дівчинки, люди в селі почали радитися, що робити із зібраними на реабілітацію Даринки фінансами. Рита Попович – одна з тих, хто відповідав за збирання. Про те, щоб гроші повернути, ніхто й слухати не хотів, каже жінка. Лежать ці гроші, а далі ні. І що нам робити, чим ми можемо допомогти? Тому що людям ці гроші назад не потрібні. Вони хотіли допомогти, хотіли спасти. Ну, не вдалося. Одностайно вирішили, гроші збирали на порятунок, тож вони мають рятувати. За порадою волонтерки, яка опікується дітьми в реанімації, та лікарів, які рятували Даринку, вирішили придбати апарат перитоніального діалізу для дітей. Такого лікарня ще немає. Гроші залишились. І всі одноголосно прийняли рішення, що гроші повинні спасти. І спасти не одного, а багатьох дітей. Завідувач відділку реанімації радіє. Нарешті маленьких пацієнтів із гострою нирковою недостатністю зможуть рятувати самостійно. Раніше доводилося відправляти їх до Києва чи Запоріжжя. До сьогоднішнього дня, к сожалению, та служба не розвита, у нас не було апаратури, не було апаратів. Ниркова недостатність може бути не лише хронічною, а й виникнути внаслідок ускладнень багатьох діагнозів, пояснює лікар Сергій Єгоров. Апарат для перитонеального діалізу може приміняться і при хронічній почечній недостатності. Тобто поступає в нашу клініку перший пацієнт, у якого не працюють почки, або в простонароді є слово «отказали почки». Ми одразу ж викликаємо хірургів, в умовах операційної, абсолютно стерильно, ставиться катетер в брюшну полость. Ребенок спускається опять к нам в відділенні інтенсивної терапії, ми його підключаємо к апарату і починається діаліз. Разом із апаратом волонтери закупили необхідні для процедури розчини. Лікарі кажуть, їх вистачить для перших чотирьох пацієнтів.